Книготерапію практикують у Дніпрі. В обласній лікарні імені Мечникова щороку лікують близько 40 тисяч пацієнтів з усієї Дніпропетровщини. На лікарняному ліжку їм доводиться проводити місяці. І от, аби час минав швидше, започаткували буккросинг. На поличках уже стоять перші 300 книжок. Медики кажуть, читання допомагає у зціленні. Як? Давайте подивимося. Бібліотеку в обласній лікарні імені Мечникова розташували в холі хірургічного корпусу. До буккросингу підійшли творчо. Полиці оформили у формі великих літер. Ними сформували слово «read» – англійською «читат». Список літератури вивчає Любов Сергіївна. Сергій Анатолійович вручив книгу «Почитати в Кобзарі». Він знає, що я артистка, я дуже люблю читати і Кобзаря. Я можу і вам прочитати Кобзаря. А це я взяла Галіна, це про оперну співачку. Умови буккросингу дуже прості. Візьми книгу і поклади натомість свою. Ольга Олександрівна так і планує зробити. В лікарні вже 4 дні, готується до операції. З дому з собою прихопила детектив, його хоче залишити тут. З полички взяла почитати Гоголя. Я так увлікаюсь, я читаю, нічого не слышу. Це допомагає ось тут, ну, в ожиданні. Я, наприклад, жду операцію. Мені допомагає, щоб мені мислі всякі від мене уходили, такі, знаєте, грустні. Головний лікар Сергій Риженко з власної бібліотеки приніс книгу про те, як лікували поранених під час Другої світової. Говорить, уже незабаром поповнить стелажі новою. Її планують видати наступного року. У ній медики обласної клінічної лікарні імені Мечникова описали увесь свій досвід лікування поранених. З перших днів війни на сході лікарня, де приймали лише цивільних, перетворилася на військовий шпиталь. Тут врятували життя більш ніж 2000 військовослужбовців. С опыта лечения тысяч раненых здесь, в этих стенах больницы Мечникова, которая даст возможность нашим отечественным врачам учиться вот новой медицине, медицине будущего, медицине, которая завтра уже должна быть в Украине, как в больнице Мечникова. Это, конечно же, быстрее усилит их путь к выздоровлению. И я считаю, что именно книга дают возможность отвлечься, дают возможность сделать такой тренинг, который поможет человеку быстрее выздороветь. Лікарняний куточок для буккросингу вже має перші 300 книжок. На всі смаки тут і художня, і наукова література. Ольга Теребинська, Олена Мандалюк, Євген Кодинцов. Новини телеканал Інтер. Дніпро.